6 тонн бурштину сирцю, понад півтонни обробленого каменю та 15 кілограмів прикрас вилучили працівники СБУ на Одещині. Нелегальне підприємство з обробки янтарю влаштував виходець з країни Східної Азії, а нині громадянин України. Він облаштував цех, склад та міні-гуртожиток для працівників. Як робочу силу використовував мігрантів. Готовий товар ділок переправляв контрабандою до Китаю.